Встаньте, будь ласка, всі за строю. Так, хватит. Ви всі знаєте, а якщо не знаєте, то дізнаєтесь, що Федерація ушу кунг-фу і цигун України була створена 30 років тому. Це не звичайний рік, а рік нашого 30-річчя. 10 років тому ми створили Федерацію кунг-фу України, в якій всі ви є членами, берете активну участь у змаганнях, опановуєте нові види програми, а видів програми кунг-фу дуже багато. Окремо від програми – це тай-дзі, це вправи тай-дзенцюань, вправи зі зброєю, вправи той-шу змагання, проходять на чемпіонатах світу з тай-дзі. Чому тай-дзі? Тай-дзі – це ви, а тай-дзенцюань – це ви знаєте. Це була, а тай-дзі – це зброя. Зброя тай-дзі буває дуже-дуже різною, зовсім різноманітною. Це може бути і палиця, і парні кіла, і будь-що, що ті можете собі уявити. Той-шоу проходить у рухах, тобто динамічному той-шоу і статичному. Сьогодні ви змагаєтесь у статичному той-шоу. У динамічному той-шоу це захоплюючі поєдинки, і наша федерація входить до міжнародних структур. Наприклад, якщо ви в інтернеті, як користувачі, наберете International World Tai Chi Federation. World Tai Chi Federation. Штаб-квартира знаходиться на Тайвані, у місті Тайвей. І там раз на два роки проходять чемпіонати світу. Проходять семінари, різноманітні заходи. Ми членами цієї федерації і кожен раз беремо участь. Є федерація КУШУ, національна техніка перекладів. Це старіша, одна з старіших у світі федерацій з бойових мистецтв. І саме ця федерація теж дуже цікаво проводить свої змагання. Чого ви не бачили? Це куачі і лієтай. Що таке лієтай? Це дуже суворі поєдинки, пальці відкриті, і тут є ще забрало. Помост 90 сантиметрів, тобто люди дуже-дуже цікаво б'ються, дуже різноманітна, але небезпечна техніка. Це є кушу, також там є куачі, це поєдинок у статиці, але зовсім не той шоу. Всі раунди, три раунди по різним правилам. Отже, ми теж представляємо там Україну, і наші спортсмени виїздять на змагання, ми самі беремо участь. І ми привозимо перемоги. Вже третій чемпіонат світу поспіль, саме у World Tai Chi Federation, на зараз вже сьомому чемпіонаті світу, а ми брали участь у п'ятому, шостому і сьомому. Дуже багато нагород, золотих медалей, трошки є і срібла, трошки є і бронзи. Ну, на даний випадок три золоті, дві бронзові, 4 золоті, 1 срібна і 3 бронзи. За 2 дні зібрав заслужений майстер спорту України, багаторазовий чемпіон світу з кунг-фу, а також у розділі тай-чі Костянтин Матулевський. І саме він сьогодні буде вас нагороджувати. І ще я вам що скажу. Ми тільки в середу повернулись і тільки у неділю у минулу закінчились ті змагання, тобто чемпіон дуже свіжий. Отже, сьогодні Костянтин Матулевський проводить нагородження. Заходимо місце. Нагороджується Матвієнко Артем. Заходимо місце. Горошко Захар. І за перше місце Павко Богдан. Сюда смотрим.
Сейчас. Я фотку нужно можно сейчас подойти. Оп. Да, тут фотка есть, я сразу жму. Да, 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 хорошо. Все, все. Вы роздивитесь. За третье место. Нагороджується Пахальчук Катерина. За друге місце Томиленко Ліна. І за перше місце Панчукова Таріна. Із кадра вийти. Станьте рядом, станьте рядом. Так, смотрим сюда. Так, раз. За третье место награждается Кононенко Михайло. За друге место Валерий Сергеевич. І за перше місце Іванов Іван. Смотрим сюда. За друге місце нагороджується Ігнатенко Аніса. За перше місце Павлонишина Єлизавета. Сюда спасибо. Алиса, сюда, сюда. За третье место нагороджується Акимова Наталія. За друге місце Андрієва Дар'я. І за перше місце Пік Сінія. Маленький. Так. Сюда, сюда смотрим. Сюда. Сюда, смотрим сюда. Ксения. За третье место нагороджується Парканів Владислав. За друге місце Акимова Наталія. І за перше місце Щербина Олександра. Thank you.
Смотрим сюда. Сюда смотрим. Сюда. Внимание. Раз, два. За третье место награждается Кравец Данил. За второе место Резниченко Дмитро. И за первое место Слободаш Кирилл. Сюда, сюда, сюда. Кирилл, Дима, Данил, Дань. Наказом номер 3403 від 20.08.2018 року звання майстер спорту України з кунг-фу присвоєно Резниченко Дмитру Ігоровичу. Анатолич, Игнат. Раз, раз. Сейчас. Все есть. Наказом номер 3403 від 20.07.2018 року звання майстра спорту України присвоєно Дим Сінії В'ячеславівні. Смотрим сюда. Фото, фото, фото на память. Тут чуть-чуть подождать надо, но долго записывают. И. Ну да, да, да. Есть. Сейчас. Будет. Ну да. Наказ міністерства за номером 3205 від 11.07.2018 року. Звання майстер спорту України міжнародного класу присвоєно Слободаш Кириллу Євгенію. Возле баннера, возле баннера, возле баннера. Від 11.08.2018 року звання майстра спорту України міжнародного класу присвоєно Марченко Лідії Володимирівні. Щорічно вона перемагає у Китайській Народній Республіці на чемпіонатах світу.
Повідаємо всіх, хто приймає участь у змаганнях. Це не дуже непросто готуватися до змагань, приймати участь у змаганнях, проявляти свою волю, свою мову, свою майстерність. Ми бажаємо всім щастя, ми бажаємо всім, щоб ви перш за все були порядними, добрими, сильними людьми, громадянами нашої країни, України. Вітаємо вас всіх! Будуть продовжені змагання у розділі той шоу на двох площадках. Я прошу всіх приготуватись. Починаються фінальні двобої. Дякую всім. Увага, я тепло не перебуваю.